У світі плюс іще один конфлікт. Може спалахнути війна. Цього разу у Південній Америці. Союзниця Росії Венесуела зазіхає на частину сусідньої країни – Гаяни. Суперечки за цю територію тривають багато років. Венесуельський лідер Мадуро вже призначив референдум щодо анексії. І все за російським сценарієм. Які його складові? І що по розкладу сил у регіоні? Детальніше про це в наступному сюжеті. Есекібо наша. Венесуела готується до референдуму щодо анексії більшої частини сусідньої держави Гаяни. Плебісцит назначено на завтра. Уся кампанія, розгорнута Ніколасом Мадуро, до болю нагадує Крим наш. І це не дивно, бо венесуельський диктатор неабиякий прихильник Росії та Путіна. Кремлівська Роснефть вклала у нафтовидобуток у Венесуелі мільярди доларів. Країна є одним з найбільших покупців російської військової техніки. Ось ці 5 запитань, які президент Гаяни, безрозсудний, зухвалий представник американської нафтової компанії ExxonMobil, намагався виключити з референдуму та позбавити Венесуелу права на думку та свободу. Гаяна, президенте Гаяни, ти маєш повернутися до Женевської угоди. Поважай Венесуелу. Серед 5 запитань референдуму – надання громадянства жителям регіону Есекібо та включення нової адміністративної одиниці до складу Венесуели. Регіон Есекібо на заході Гаяни, 160 тисяч квадратних кілометрів, становить 2/3 загальної площі країни. Ця територія мало заселена, там живуть лише 200 тисяч людей, але багата на корисні копалини, зокрема алмази та золото, а також морські поклади нафти. Завдяки ним останні 4 роки економіка Гаяни демонструє швидке зростання. Нинішній кордон між Гаяною та Венесуелою існує більш як 120 років. Мадуро ж згадав про ісконно венесуельські землі, аби мобілізувати своїх прихильників перед президентськими виборами наступного року, припускають аналітики. Ми об'єднані на національному рівні, щоб повернути Есекібо, щоб зупинити зловживання з боку ExxonMobil, щоб зупинити зловживання з боку президента Гаяни, який є маріонеткою ExxonMobil, маріонеткою, яка створює проблеми. У Гаяні побоюються, що референдум може стати приводом для вторгнення. Такою собі маленькою побідоносною війною за російським сценарієм. І вже звернулися до Міжнародного кримінального суду в Гаазі із проханням зупинити голосування. Однак у вердикті суду прямої заборони референдуму не виявилося. Венесуела має утриматися від будь-яких дій, які могли б змінити ситуацію, яка зараз панує на території, що є предметом суперечки, згідно із чим Гаяна управляє цією територією та здійснює над нею контроль. Друге, обидві сторони повинні утримуватися від будь-яких дій, які можуть погіршити чи подовжити спір у суді або ускладнити його вирішення. Недільним референдумом стурбовані і в сусідніх країнах. Бразилія вже збільшила присутність сил оборони у штаті Рорайма, що межує з Венесуелою та Гаяною. За деякими даними, на кордоні цими днями вже відбулися кілька збройних сутичок. У свою чергу, Пентагон спрямував до Гаяни військову делегацію. Як зазначено в заяві американського посольства в Гаяні, під час візиту представники країн обговорили, цитую, військову готовність обох країн і здатність реагувати на загрози безпеки. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.